З її величністю королевою Єлизаветою II попрощалися у Сполученому Королівстві. Від ранку траурна церемонія тривала у Лондоні. Це поминальна служба у Вестмінстерському аббатстві за участі кількох тисяч почесних гостей, серед них і перша леді Олена Зеленська. Із Лондона труну королеви повезли у Вінзор. Там відбулася ще одна служба у каплиці Святого Георга. Під цим храмом у королівському склепі і спочиватиме Єлизавета II поруч із чоловіком, принцем Філіпом. Церемонія поховання відбулася у приватному колі королівської родини. Про перебіг траурного дня для усіх підданих британської корони розповість Нонна Стефанова. Сполучене Королівство завмерло у жалобі. Держава прощається зі своєю королевою. Похорон особливий. Востаннє така пишна церемонія проводилася 60 років тому, коли ховали Вінстона Черчилля. Першого прем'єра з 15-тьох, яких застала Єлизавета II у статусі королеви. За два дні до смерті вона встигла призначити нову главу уряду. Лі Страс серед почесних запрошених на жалобну церемонію. І навіть читає уривок з Біблії у Вестмінстерському аббатстві, де й відбулася поминальна служба. Jesus saith unto him, Have I been so long time with you, and yet hast thou not known me, Philip? Тут Єлизавета II, тоді ще принцеса, вінчалася зі своїм чоловіком, принцем Філіпом, з яким прожила у шлюбі рекордних понад 70 років і якого пережила всього на півтора року. Прощатися з королевою приїхали майже 2000 високих гостей. Серед них сотня монархів, глав урядів і президентів. Це Джо Байден та Еммануель Макрон із дружинами, Анджей Дуда і Петр Фіала, Джастін Трюдо, який не приховував сліз, і окрім Лі Страс, колишні чільники британського уряду. Кілька днів труна королеви стояла у Вестмінстерській залі. Уранці, в день похорону, її перевезли до Вестмінстерського аббатства на державній гарматній колісниці, яку тягли і супроводжували 142 моряки королівського флоту. Мільйони людей спостерігали за церемонією з екранів, встановлених просто неба. Вони плакали і згадували Єлизавету II, яка правила усе їхнє життя. І найдовше з усіх британських монархів – 70 років. Дуже багато емоцій. Я рада, що ми можемо дивитися церемонію тут. На цьому місці я спостерігала і за похороном принцеси Діани. Бачила її синів, двох хлопчиків біля труни. Це було дуже сумно. І сьогодні я зі своєю донькою. Я дуже поважала королеву як жінку. Вона жила у світі чоловіків, але багато чого змогла досягти. Четверо дітей, серед них найстарший, тепер король Чарльз III, та більшість онуків королеви присутні на похороні. І саме вони йдуть за труною, адже прощаються не лише з монархинею, а й з мамою і бабусею, яку згадують як люблячу, турботливу, веселу і жартівливу. Згадують королеву і британці, які перебувають за кордоном. Це така зміна, такий перехід. Я дуже співчуваю її родині. Коли бачу Чарльза, короля Чарльза, моє серце рветься на шматки від думки, що він відчуває. Та й усі вони, так ніби це моя родина. Одній з паризьких станцій метро навіть змінили назву на пошану до пам'яті королеви. І на одну добу замість станції Георга V вона стала станцією Єлизавети II. Це чудовий символічний крок, адже ця сумна подія торкнулася усіх нас. Після богослужіння у Вестмінстерському аббатстві труну з тілом королеви везуть до арки Велінгтона в Гайд-парку у Лондоні, а звідти у Вінзор до каплиці Святого Георгія на останню жалобну службу. Вона украй символічна. Із труни знімають державу, скіпетр і корону Британської імперії. Це, за традицією, означає відокремлення монарха від корони. Коли служба закінчується, труну опускають униз у королівський склеп. Лунає благословіння і гімн «Боже, бережи короля» на честь Чарльза III.
Єлизавета ІІ знайшла свій останній спочинок поряд із чоловіком. Нонна Стефанова, Мирослава Танська, 5 канал.